Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 373, і завдання у нас наступне. Обчисли значення виразу 2х квадраті мінус 33, якщо х дорівнює 7. Та дізнайся, у якому віці українець Павло Резвий на звичайному човні перетнув Атлантичний океан. І так, давайте запишемо наш вираз. Це 2х в квадраті мінус 33. Так. Якщо його треба знайти значення виразу, якщо х дорівнює 7, так, то ми отримаємо такий розрахунок. Так, підставимо у вираз замість х 7 і маємо 2. Цей запис означає, що 2 помножити на х в квадраті, а х замість х 7, 7 в квадраті мінус 33 дорівнює. Давайте запишемо, що означає 7 в квадраті. Це означає, що 7 треба помножити на 7. Пишемо 2 помножити. І замість 7 в квадраті розписуємо, як 7 помножити на 7. І тут мінус 33. Давайте запишемо таким чином, що це можна записати 7 на 7 – 49. Тобто 2 помножити на 49 – мінус 33. Так, 2 на 49 можна розрахувати усно, що це буде 98, але можна і розрахувати це по-іншому. Наприклад, представивши число 49 як 50 мінус 1, тоді 2 помножити 50 мінус 1 мінус 33. І розкриємо дужки. Це буде 2 на 50 буде 100. Тут мінус 2 помножити на 1 буде 2. Так, в дужках. Мінус 33. Це буде дорівнювати 100 мінус 2 це буде 98. Мінус 33. Це буде 65. Чого? У якому віці? Значить, у віці 65 років. Так, таким чином ми розрахували вираз при х дорівнює 7 і побачили, що Павло Резвий перетнув на звичайному човні Атлантичний океан у віці 65 років. Так і запишемо відповідь. 65 років. Вправо виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.